Цього року коло суб'єктів, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, розширене. Список поповнився такою категорією, як викривачі корупції. Докладніше про законодавчі нововведення розкаже Анастасія Грекова. У контексті проводимих в Україні реформ, спрямованих на боротьбу з корупцією, вкрай важливим стає захист прав викривачів корупції. З цього року викривачі корупції отримали право на безоплатну правову допомогу, пояснює нам директор з Зміїського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Зося Славицька. У нас з'явилось таке нове направлення клієнтів, як ліца, які повідомили о корупційних діях, або о діях ліца, зв'язаних з корупцією. То есть такие лица, которые сообщили органам, силовым структурам о коррупционных действиях или о действиях, сопряженных с коррупцией, имеют право на предоставление безоплатной правовой помощи. Эта помощь будет выражаться в защите от обвинения, составлении процессуальных документов и представительства интересов в судах и других государственных органах. Юристи зазначають, отримати безоплатну первинну правову допомогу, тобто правову консультацію, може кожен громадянин безвідносно до категорії. А от щоб отримати безоплатну вторинну правову допомогу, викривачу корупції необхідно, окрім заяви, подати до місцевого центру документ, що підтверджує його категорію. Для того, щоб отримати таку правову допомогу, лицо має предоставити в наш центр документ, який підтверджує факт обращения с таким заявлением о каких-то коррупционных действиях в соответствующие силовые структуры. Такими документами можуть бути, зокрема, копія відповіді органу на повідомлення викривача, копія листа установи про результати попередньої перевірки за повідомленням викривача про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, копія повідомлення Національному агентству з питань запобігання корупції про початок досудового розслідування за участю викривача, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, до якого внесені відомості про викривача у справі про корупційний злочин, або інші документи, видані уповноваженими органами, які підтверджують, що особа є викривачем корупції. Детальніше про права та контакти найближчих центрів і бюро правової допомоги громадяни можуть дізнатися за телефоном гарячої лінії 0800 213 103. Анастасія Грекова, Наталія Маленко, місцеві новини.